Для нейтралізації морської міни поблизу Варни, Болгарія був залучений мінний тральщик «Струма» класу «Трайпартит». Це вдалося завдяки оперативній дії військово-морських сил Болгарії, які швидко мобілізували корабель та провели евакуацію мешканців у зоні небезпеки. Після ретельного огляду місця події сапери успішно утилізували міну за допомогою контрольованого вибуху, використовуючи тральщик «Струма». Тральщик «Струма», переданий Болгарії від Нідерландів у 2020 році, є ключовим активом у забезпеченні безпеки морських вод Болгарії. Вартість цієї операції становила 2,4 мільйона євро, включаючи розконсервування та доставку судна до Болгарії. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.